Потужний шторм наскочив на Одесу. Негода лютує ще від учора. Шквальний вітер валив дерева, обривав дроти електромереж. Все це падало просто людям на голови. Я двигався по Троїцькій, пересікаю вулицю Рішельєвську. В цей момент на мене упала ветка. Злива підтопила кілька вулиць, через що спинився рух громадського транспорту. У глибоких калюжах тонули і глухли автівки. Приїхати проблематично, може попасть вода, і я остановлюсь прямо вон, як остальні люди стоять. Везде вода і стоять машини, тому куди їхати? Їхати, звісно, нікуди. Неспокійно було й на морі. Через величезні хвилі некерована баржа відірвалася від буксира і зруйнувала причал. Синоптики попереджають про погіршення погоди. Від сьогодні в більшості областей обіцяють сильний вітер, дощ з мокрим снігом.